Якщо вас запитати напряму, ви визнаєте свою вину? Ви робили це? Ні, не робили цього. Це просто наклеп на нас. Дуже багато за цей час уже різних версій і обговорень. Як ви думаєте, чому це сталося? І саме з вами? Я не можу вам сказати, що ця дівчина могла взяти таке, що ми її там носили, ще там щось з нею робили. Це залежить від неї, де її батьки були, що це вона таке робить і розказує. Добре, скажіть, будь ласка, якісь ваші дії? Ви просто сидите і слухаєте, в чому вас звинувачують, чи ви якось намагаєтесь захищатися? Ми намагаємося захищатися, так. У який спосіб? Що ви робите? Або з вами спілкуємося. Беремо адвоката для того, щоб нам було ясно, що нам хочуть пред'явити. Хоч того нічого не буде, щоб нам пред'явити, бо ми на 100% знаємо, що ми її не гвалтували, у нас ще трошки буде експертиза. Незалежного експерта, що ми не були там і все. Добре, чи маєте ви намір подавати позови за наклеп? Ми вже подали сьогодні в прокуратуру Тернопільської області. Скажіть, будь ласка, чи є якісь санкції, чи застосовані якісь санкції по відношенню до вас на службі? Вас звільнили, вас усунули? Нас відсторонили. Відсторонили від чого? Як це правильно називати? Від роботи. А от якісь є розмови там з керівництвом вашого райвідділу? Вас підтримують, вас звинувачують? Підтримують, звичайно підтримують. Вони ж нам вірять, що ми такого не робили. Ніхто не пропонує писати заяви заднім числом на звільнення? Ніхто нічого не пропонує.